Скажемо в прямому ефірі. Перше, Генеральна прокуратура маєте вийти зараз і сказати, ну ж є там речники, прес-служба, є кримінальне провадження чи ні щодо цих 33 осіб, 32 громадянина Росії, один громадянин Білорусі, і щодо сотень інших, яких, я повторюсь, встановлені як контрактники, як військовослужбовці, але вони всі є військовими злочинцями, наскільки воювали на території нашої країни, проти нас, здійснювали агресію. Друге, що треба зробити, це нарешті речникам СБУ та Міністерства оборони дати чітку відповідь щодо цієї спецоперації, була вона чи ні, і хто нею керував, і хто все ж таки винен в тому, що спецоперація була розвалена і провалилася, оскільки результат є у всіх, крім України. У всіх мається на увазі, для кого скандал. Для білорусів це було 32 людини, які вони віддали потім після президентських виборів назад в Росію. А для України що залишилося? От що? У мене було величезне професійне питання, я повторююсь, до керівництва спецслужб України. Нових. Вони поприходили вже більше 2 років, вони вже ніякі не нові. Могли б навчитись, бодай, азам роботи. І третє, на що серйозно парламент, я вас запевняю, буде звертати увагу, що турбує суспільство. А хто у нас керує спецслужбами? Хто у нас має і віддає вказівки незаконні чи законні? Це турбує найбільше в руках, в чиїх руках наша національна безпека. Президента давати якісь розпорядження? От я двічі був головою СБУ. Ну, жодного разу мені жоден керівник, я з 2 президентами працював. Я навіть уявити собі не міг, що якийсь голова офісу чи керівник адміністрації віддасть вказівку мені, а я її віддам керівникам спеціальних операцій. Я таких спецоперацій, давайте я вам скажу, спецслужба – це все спецоперація. І не керує жоден, повторюсь, не керує, не може у всякому разі керувати жоден чиновник, керівник якихось адміністрацій спецслужбами. Якщо так сталося, то перше питання треба задавати самим керівникам спецслужб. І ми його задаємо в парламенті. Хто у нас керує, нас без... хто вами керує? Ми для вас закони тут ухвалюємо, ми ухвалюємо статус і звітність, а ви ходите, виявляється, в офіс президента, як ви кажете, отримати вказівку, чи робити спецоперацію, чи не робити. Так у мене питання, якщо є право в них зупиняти, то може вони ще дають вказівки починати спецоперацію? Ну це ж беззаконня. І це те, на що в рамках ТСК мало відповісти вже нинішня влада. Відповіді до цього часу немає. Якось Єрмак зараз відреагувати. Ну, от я думаю, що має відреагувати, нарешті, от я б діяв зараз чесно, просто і чесно. Затягнули створити нове, незалежне ТСК, тимчасову слідчу комісію в парламенті, залучити туди професіоналів, бодай юристів, і щоб перші зробили 2 речі, про які одну я вже сказав, зробити запит і отримати відповідь від Генеральної прокуратури, Міністерства оборони та СБУ, офіційні відповіді, що було, чого немає, чого не було. І друге, що треба зробити, це все ж таки звернутися до міжнародних партнерів. У нас же є прямі міжнародні зв'язки. І до Туреччини, і до інших країн. А чи було їм відомо про щось стосовно цієї спецоперації? Ось і все. Поки таких відповідей немає, ми всі говоримо з вами про, знаєте, як по рожнечу. Ми пам'ятаємо, як і Зеленський, і Єрмак говорили, що Україна не проводить таку спецоперацію, що це, можливо, іноземні. Єрмак говорив, що це взагалі просто детективний фільм. А якщо дійсно спецоперація була, чи могли вони хоча б розголошувати цю інформацію, чи дійсно ні, не могли? Ні, не могли. Але не могли починається, знаєте, з кого? З керівника спецслужби. Він або вона не могли розголошувати таємні плани. Тим більше, як ми з вами знаємо або розуміємо, це вже була фінальна частина спецоперації. Але обіцяю завтра вам більше ексклюзиву сказати, оскільки наведу на конкретних прикладах, як спецоперації постійно здійснювались і доходили коли до результату, а коли ні. Але ніколи, от повірте мені, ніколи керівник спецслужби не має узгоджувати на фінальній стадії з будь-яким чиновником будь-які деталі. Навіть а тим більше розголошувати. З президентом це інша історія. Це інша історія. Але не на фінальній стадії. От повторююсь, двічі, 2 президенти різних, з якими я працював. Та тільки тоді, коли спецоперація справді мала на меті якісь, в тому числі, політичні моменти, то на старті, на етапі планування запитував я згоду президента або ні. Але вже коли президент дав згоду і операція триває, це нонсенс її перепогоджувати з його заступниками, секретарями і так далі. Це нонсенс на фінальній стадії сумніватися, виконувати її чи ні. Тим більше те, що завели, мені здається, самих міжнародних розслідувачів в трошки глухий кут. Якби я з паном Грозі вам зараз говорив, я б вам сказав, а при чому тут домовленість про можливе перемир'я до
фінальній стадії спецоперації з затримання і арешту кого? Військових злочинців. Це не просто іграшка була. Я розумію, на підставі чого і як діяли, якщо діяли українські спецслужби. Я назвав цих людей, ми встановлювали, заарештовували, знешкоджували, а тих, що не могли, встановлювали, і все життя будемо шукати. І саме на підставі цієї інформації, наскільки я розумію, планувалася ця спецоперація військовими розвідниками. Але що мали робити військові розвідники, які за день до того, як мала бути проведена операція, не змогли зустрітися з Верховним головнокомандувачем? Нічого, у них було погодження виконувати цю спеціальну операцію, якщо це було, повірте. Просто я не бачив документів, я на завтра дам більше інформації, але якщо ті слова, які або та інформація, яка озвучена міжнародним розслідувачем Bellingcat, відповідає дійсності, ніхто не заважав військовим українським спецслужбам діяти до кінця, до результату. Ось про що я поки що сьогодні можу сказати. У висновках ТСК заявили, що голова офісу не мав повноважень давати розпорядження спецслужбам. А... І немає. А у розслідування Bellingcat, по суті, сказали, що дали розпорядження з офісу президента, але ну точно... Ну от в цьому я для вас, як професійних журналістів, висвітлив цю маячню. Ну не може ні з офісу президента, ні з офісу, я не знаю, там, омбудсмена керувати спецслужбами, якщо операція відбувається відповідно до закону, і якщо вона погоджена з президентом тією спецслужбою, яка підпорядковується напряму президентові. А у нас всі спецслужби підпорядковуються напряму президенту. Всі. А якщо реально так і було, то хто це має? Завтра дамо більше відповідей. Дякую.